На вулиці Руській в одному з корпусів колишнього заводу «Гравітон» відкрили автостанцію. Будували її за європейськими стандартами, переконує керівництво. Це нові робочі місця, інвестиції, сучасні технології і навіть вбиральня та каси, зручні для людей з особливими потребами. Та мешканці мікрорайону «Гравітон» занепокоєні, що через новий автовокзал на вулиці Руській виникатимуть затори. Руська завжди загружена, особливо зранку у час пік, вечором. І то є, цей рух транспорту буде, ну, додатковий рух транспорту, який буде рухатись з вокзалу, буде навантажувати трафік руху. Дії, які зараз проходять і які мали би бути зроблені раніше, вони трошечки некомпетентні, тому що ви знаєте, що об'їзна дорога, яка мала бути на автовокзал, вона мала бути зі сторони комунальників. Тобто весь транспорт, вся загрузка буде лягати на вулиці Руську. Керівництво автовокзалу вважає, що значних заторів не буде. Для цього неподалік встановили світлофор та додаткові знаки і запевняють, що робитимуть все, аби розвантажити вулицю Руську. Це перша черга будівництва. Є проект великого автовокзалу, який передбачає в майбутньому розвантаження вулиці Руській по вулиці комунальників. Зараз це перша черга і того об'єму, який буде проїжджати по першій черзі автостанції, достатньо вулиці Руської достатньо. Держінспекція Буковини буде звертатися з зверненням до міської ради, щоб зробити ще один заїзд з вулиці комунальників. Тут планують міжміські, міжобласні і міжнародні перевезення, каже керівництво автовокзалу. Деякі автобуси вже курсують звідси. Мешканці мікрорайону не приховують. Тішаться, що район розвиватиметься. Та на цьому місці міг бути сквер або невеликий парк, оскільки поки що 15 тисяч мешканців цього району не мають зелених зон відпочинку. Ми не проти цього всього, але питання по мікрорайону Гравітон. Це перше, зелена зона, тому що дітям дійсно нема де відпочити і нема де спрятатися від жари. Друге питання, якщо б навіть були б інвестиції зробити бювет або якусь звичайну скважину артезіанської води, це якось би компенсувало. Нашим кореспондентам керівництво автовокзалу пообіцяло, що дослухатиметься до порад. Тож чекатимемо. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.